Наскільки саме українців зараз через війну розкидані по всьому світу, навіть Організація Об'єднаних Націй не має точних цифр. Існує, звісно ж, статистика управління у справах біженців. Майже 8 мільйонів українців зареєстровані у Європі, майже 5 мільйонів попросили тимчасовий захисний статус у країнах ЄС. В ООН нарахували 1,5 мільйона наших співвітчизників, які оселилися у Польщі. На другому місці Чехія – майже 500 000 людей. На третьому – майже порівну у Румунії та Словаччині. Там десь по 100 тисяч українських біженців. Але самі чиновники визнають, ці цифри неповні і неточні. І насправді тих, кого війна вигнала зі своїх міст та селищ, набагато більше. І тут же не обійтися допомогою самих лише держав-сусідів України. Старі заходи через такий масштаб проблеми вже неефективні. Потрібні нові підходи. Ситуація в Україні фактично показала всі ті уроки, які має винести міграційна система в цілому. І це починається з бізнесу. Коли такий сервіс бронювання квартир, як Airbnb, сам звернувся і сказав, чи можемо ми забезпечити житлом людей, які були переміщені через війну. Коли інші організації, що надають товари та послуги, відкрили свої обійми для мігрантів, це, на мій погляд, говорить про те, що у нас є справжня сила, коли ми працюємо з громадами та пропонуємо комплексні рішення для міграційних криз. Люди відчувають відкритість, коли вони розуміють, що саме для них роблять, коли історії персональні, коли є відчуття підтримки спільноти. І ця підтримка, підкреслюється, надає сили. І особливість України якраз полягає в тому, що у вашому випадку люди дійсно розуміють людське обличчя міграції. Вони дуже привітно ставляться до мігрантів з України. І я думаю, що це важливі уроки для міжнародної організації з міграції і для інших міжнародних організацій. Важливо розповідати людську історію. Важливо говорити про міста і країни, які розкрили свої обійми мігрантам. Важливо продемонструвати, як бізнес може сам запропонувати рішення. І для мене це те, що треба застосовувати у глобальному масштабі. Організацію з людським обличчям, де не було би бюрократизму, прагне побудувати жінка, яка все життя займається захистом прав людини. Вона була радницею президента Байдена з питань мігрантів. Її без перебільшення багато в чому сприяло, щоб за нової адміністрації змінилася політика часів Трампа, коли Америка закривала двері для тих, хто шукав притулку. Навіть працюючи в Сенаті та американському Мін'юсті, Емі не ставала бюрократом. Навпаки, адвокатувала і захищала. Я питаннями міграції все життя займаюся. Починала як прокурор із цивільних прав, тут, у Міністерстві юстиції США, розслідуючи справи про торгівлю людьми. Коли працювала у Конгресі США, писала законодавство про захист дітей, жертв торгівлі людьми, управління кордонами. У Білому домі за часів Обами, а потім з Байденом, займалася переселенням біженців, щоб переконатися, що система працює краще і ефективніше. ЕТП Штати бачать Емі як нову голову міжнародного організації з міграції і активно пропонують її кандидатуру. І якщо міс Поуп переможе, а вона надзвичайно популярна кандидатка, яку багато хто у світі теж підтримує, то ми матимемо на чолі МОМ людину, яка, як з'ясувалося з розмови зі мною, дуже добре розуміється на Україні та для якої ситуація в нашій державі справа, яку вона сприймає особисто. Ситуація в Україні потребуватиме постійної підтримки з боку багатьох країн, і не лише європейських. І знову ж таки, це країна, де я бачу насправді важливі приклади того, як інші держави запропонували шляхи, щоб прийняти українців під час війни. І заходи, які вони використовували, були інноваційними. Вони працювали разом, вони шукали спільні рішення. І тут я бачу шлях, яким ми можемо скористатися, чи для вирішення затяжної кризи в Україні, чи то для ситуації, що відбуває тимуться по всьому світу. Це місце, де міжнародна організація з міграції дійсно може бути ефективною, незалежно від того, чи це криза, яка триває багато років, чи це така, що зароджується. Гарантуючи, що ми працюємо на місцях, гарантуючи, що ми залучаємося на всіх рівнях, гарантуючи, що наша робота виконується рука об руку з урядами, які ми підтримуємо, і гарантуючи, що ми залучаємо приватний сектор, щоб доповнити та збільшити підтримку людям. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».